Динамо Плюс. Тонь, привіт. Привіт. Я рада тебе бачити. І я так рада тебе бачити. Дякую. Ти не змінився. Ти також. Волосся відросло. Волосся відросло тільки на бороді. Тонь, одразу з такого достатньо серйозного питання. Пригадай найскладніший день за ці вже 7 місяців війни. Ну, ми не беремо, правда, 24 лютого? Так. Найскладніший день. Я в серпні приїжджала додому. На 20 днів я була в Києві. І найскладніший день був останнім, бо я розуміла, що не треба їхати назад за кордон в Британію. Оце відчуття, коли ти повертаєшся за кордону. Саме повертаєшся в Київ. Як його можна описати? Це якісь такі були у мене як дитячі відчуття. Я була з Ніною, але я почувалася такою дитиною. От ніби як був такий момент в житті, мені років було 5-6, і десь з Євпаторії я була в таборі і їхала на потягу. Я дуже сильно переживала, чи прийде мене тато зустрічати, як він буде знати, що я от прийду з потяга, і він мене не зустріне. Це такі переживання. Саме що я запам'ятала, що я побачила написи скрізь українською мовою. Оце перше, що я так, що я розумію. Так, я ж не льме до сих пір, чи не розумію? Це рідні букви, рідні слова. І що життя таке, ну, все як було до цього. Насправді в Києві, да, вже не відчувається так сильно війна, як там відчувається на Сході, звичайно. Ти живеш в Британії, у так званих спонсорів, так? Спонсор. Це, так, люди, які по програмі підтримки біженців. Яку зараз матеріальну допомогу ти ще отримуєш як біженка? Це я ще плюс Ніна, і 6 років. У мене виходить 620 фунтів на місяць. 620 фунтів – це приблизно $1000. Я не переводила, тому що я вже тут навчилась жити. Я раніше там до гривні там на 40, на 50 можила на там. А зараз так важко, тому що тут рівень життя трошки інший, багато чого набагато дорожче. Ну дивись, 600 фунтів, а скільки на місяць потрібно от власне мамі з дитиною зараз витратити в Британії? Я їх збираю для України. Тобто ти не витрачаєш на продукти, там, на щось? Ні, я їх витрачаю, і ще в мене маленький дохід гривневий. Я стараюсь гривню потратити, а фунти складаю додому. Ну, чесно, мені вистачає. А що, я собі одяг не купую, що на їжу, мені на їжу вистачає. Нам дали ще машину, я тут з кумою в Британії, нам користуватись машиною ще на бензин. Бензин, та 70 гривень за літр, ну ми так само далеко не їздимо. Мені вистачає, я ще встигаю відкласти. А чим все-таки британці від українців відрізняються? Складно, уявляєш, вони не користуються не вайбером, не телеграмом. Можливо, WhatsApp, це дуже рідко. І ці листування через емейли, являєш, просто написати «Привіт», це через емейл. Серйозно? Через емейли? Так. Через емейли, уяви. Все в листах. Все повинно там до лікаря, це повинно, я сиділа, чекала або карточку, або запрошення до лікаря, це до тебе приходить лист. Ну, це їхнє законне, але це спочатку мене дуже сильно дратувало. Зараз я вже, знаєш, як звикла. Я, до речі, прийняла рішення, що я повертаюся, тому що я не можу витримати тут. Коли? У мене квиток куплений. Я його ще купила в липні, дуже все заздалегідь. Вони ж тут хитрі, розумієш. Вони знають, що канікули у дітей коли, і вони всі ціни піднімають на літаки. То я ще купила, я ще навіть не знала, що я поїду в серпні. Я в липні вже купила на осінні канікули квиток, правда, туди-назад. Польщу. У мене він куплений. І вже коли я побувала в серпні, я остаточно прийняла рішення, що я повернуся. Ну, як, в мене вже немає такого страху, стресу, як я переживала. І я хочу бути вдома. Тобто, я так правильно розумію, що от вже в жовтні ти повертаєшся назад в Україну?
так боюся, знаєш, щоб знаєш, нічого не сталося. У мене є такі, ну я вже сказала. Ну, єдине, що може статися, можливо, щось буде в країні таке, я не знаю, що може Арсен скаже, поки не їдь, будь ласка, да, ще посидь. Ну, оце єдине, що мене може зупинити. А ти віриш в ядерну війну і в ядерний напад Росії на Україну? Я можу так сказати, що я навіть не вірила, що буде війна. Того зараз не вірить, я нічого не вірю. Ну, є ця паніка, знаєш, що, тому що зараз в Україні дуже багато панічних настроїв з приводу цього. Розкупили, як завжди, йод, марлі, і це неможливо купити. У тебе ця паніка є? Як Арсен сказав, не все рівно не допоможе. Чого? Це правда. Є. Про Арсена. Ти ж знаєш, що у ЗМІ ходили чутки про те, що у вас з Арсеном все, ви розійшлися, потім ти спостувала ці чутки і так. А от скажи, через що ваші стосунки можуть закінчитись? Ну, зрада, мабуть, це раз. Ну, це таке банальне, можливо, для всіх. Я думаю, через те, що коли ми знаєш, як один в одному не будемо зацікавленими, що колись хтось стане дуже холодним. Ну, ти знаєш про те, що ходять в тусовці чутки, про те, що Арсен, він такий падкий красивих дівчат, і він завжди на них звертає увагу, і ти не можеш зараз це спростовувати. Я не знаю, що такі ходять. Ти не знаєш, так? Скажи, а як ти взагалі ставишся до чоловіків, які зараз зраджують? І взагалі зараз дуже багато цих історій, коли, наприклад, дружина з дитиною поїхала за кордон, чоловік залишився, ну і якби півроку. Ну, при такій ситуації, коли жінка вимушена повинна була поїхати за кордон з дитиною, і воно себе так падло поводить, це для мене знаєте, як. Це так жорстко. Така зрада не фізична, а взагалі зрада духовному сенсі, тому що от тут багато жінок, яких ну в них немає чоловіків. Їм тут легко, тому що в них є ну більш-менш фінансова стабільність зараз, вони шукають роботу, в них можливо нове життя, їм уже за 40, але вони тут принаймні навіть не можуть себе реалізувати і любу ну там роботу знайти. Навіть в Україні вже в 40 вони не могли знайти роботу. І тут для них шанс нове життя. А от така, як я, що от нас пару розлучили, мені дуже важко бути без чоловіка. Ніби я така вся незалежна, але в мене є дитина. І я себе ніяк не бачу, от все рівно ми втрьох з дитиною, ми одне ціле. Я себе не бачу як матір. Одиначка. Так. І якщо б зі мною так поступив чоловік, я, мабуть, би просто тут померла, знаєш, як від розрива серця. Це дуже жорстко. А криза у стосунках за ці 7 місяців у вас була? Тому що я особисто не вірю у кохання на відстані. От мене там багато переконують у цьому, я в це не вірю. Мені потрібно все одно відчувати людину, дотики, поцілунки тощо. А у вас криза була? Ні, у нас навпаки. Перший рік, коли мені разом з Арсеном не посварилися. Хтось би розкажуть, бо не бачить один одного. Я так скажу, що от, якщо взяти березень, квітень, травень, оці перші 3 місяці, мені здається, що ми взагалі майже не зізвонювалися. Не знаю, такий був шок. Ми якось так, аби він тільки там, я була там, Арсен там, аби він тільки вижив, не знаю, ми навіть якось вони дуже пройшли. Не те, що спокійно. Саме було головне, що в країні війна. Про стосунки ніякі не йшлося мови. Я там навіть нічого не писала. Що ти не дзвониш? Що ти не пишеш? Може, перший раз його не доконувала. Ну, не дзвонив, значить, ти таки пише, напиши, чи ти живий. Пиши мені добре рано. А ми ж потім в травні бачились. Ну, я порахувала, ми з Арсеном бачимось кожних 3 місяці. Слухай, так класно. Такі, як колись, знаєш. Знаєш, неможливо насолодитися ці дотики. Я не знаю, я знаю, що мене Арсен чекає, я його чекаю.
Хоч ти не віриш, але такі гарні пише мені смс, я йому. Такий він романтичний, він мені, де він не був, він якщо квіти бачить, він висилає мені. Це для тебе, кохана. Там. Але не ти в моєму житті. Дуже. Інтим під час війни – це нормально? По фото ти по відео маєш на увазі? До речі. А ви відкрила для себе такі вид романтичних стосунків? Хоча в тоналці не видно, що я почервоніла. Я тобі кажу, десь ми почали про це говорити, писати. Ну, да, ти ж знаєш, мені здається, між парами завжди є свої ці пригоди, ну, приколи. Mm-hmm. Ну, це було вже ближче до травня, тому що точно про секс ми оці 4 місяці не думали взагалі за це. Ну, це що, секс? Я даже в нього питала, він каже, я вже кажу, звісно, це зерк. Ну, по-перше, да, не думав, а по-друге, ржав, каже, я вже в прищах, як малолетка, отак от сексу. Боже, він мене вб'є за це відео. Ладно. Тонь, я тебе знаю дуже багато років. Ти, в принципі, не проти про це поговорити. Я кажу, як є. Я дуже пишаюся і собою, і Арсеном, що ми це якісь... Ми переживаємо і бережемо своє кохання. Тому що, блін, саме головне, що ми зрозуміли на відстані, що ніякі концерти, ніякі гроші, не все це альбоми, в нас це голова шоу-бізнесом засрана була все життя. Я он поправилась від стресу, там, що кажуть люди. Все воно не має значення. От саме головне в житті – це родина. І тому, що якщо ми зараз ще це з Арсеном загубимо, то а чим ми залишимось? Що мене буде радувати в цьому житті? Навіщо це тобі правда. Це все? Це правда. Тонь, я не можу не спитатися. Що ще? Онлайн інтим був у вас? Був. Все. Все. Питання знято. Ну, хто, більше ніхто з інтерв'єрів цього не спитається тебе, розумієш? Але як він витримує, я тут. Ну так і спасаємося, що робити? Все нормально, так. Слава Плюс! А скажи, чому говорять про те, що твоя мама не дуже ладнає з Арсеном? Що, де вони це все говорять? Та нормально вони ладнають. Воно, дивись, я з лютого не живу вдома, Арсен з мамою живе. Ну він там... Волонтерство, концерти, він там, може, надовго від'їжджає, але насправді він тепер з нею живе. Mm-hmm. Мама, нічого, що вона може мені там сказати? Що, посуду не помив? Вона завжди це каже. Ну, тобто побутові тільки якісь питання, так? У мене просто ще мама, знаєш, така дуже пряма. І, знаєш, як дуже правду говорить в очі. Але я їй поясню, що цим таким чином вона Арсена ображає. Він же все-таки чоловік, знаєш, щоб... Ну, наприклад, ти говориш, що правду в очі. Ну, наприклад, що його може образити? Ну, при ньому, наприклад. Не мені піти сказати щось там, що він не зробив, чи поклав, чи речі розкидав. А ходить і там оце при ньому. Ой, засранці ви тут. Це, знаєш, як ніби вона... про себе вслух каже, але ж він це чує. Знаєш, я, ну, Боже, це всі такі наші... Я приїхала, слухай, вони там щось на кухні. Він каже, да я помила, вона не помила. А я сижу і посміхаюсь, думаю, балдіж, я чула за це всі. Здорово, да нормально вони ладнають, так як усіх, просто що ми разом живемо. Ну ви не сваритесь з нею по якимось таким питанням? Ну, тобто, не виясняєте стосунки? Це вже настільки мудрість? Чи мама, наприклад, там тримає свою думку про собі, а ти свою думку про собі? Ні, ми з нею сваримося, що я ж... Вона мене все рівно сприймає як дитина. І це Ніна, і вона оце ходить. А ти Ніну погодувала, оце мене дратує. Я не люблю, коли мене перевіряють. Ну, знаєш, як носом тикають оце. Я завжди її готую. Ой, вчасно годую, все. Ну, і це такі речі, знаєш. Я вже доросла, я не кину дитину. А чого ти спати її раніше не поклала? Ти б сказав, для цього треба жити окремо. Ну, в нас в житті от все вже не встигли, ми з Арсеном окремо пожити.
Хочете окремо жити? Чи все-таки класно з мамою? З мамою класно, коли є діти. А взагалі хочеться окремо пожити. Яку ти звичку набула за ці 7 місяців? Прищі давити. Я коли... це від стресу? Так. Да. Ну от якщо десь є зеркало і мені одразу спокоїться, я зловила себе на дусі, або там кума сказала. Я якщо дуже сильно переживаю, починаю це щось шукати, от стою, видавлю щось, щаблю себе. Це в мене таке з'явилося. Не знаю. Я дуже сильно посиділа. Да. Мене коли доросла, це зараз мене, я ж кажу, кумася вчора, позавчора, я готувалася до тебе, пофарбувала мене. Mm-hmm. Я дуже сильно посиділа. Ні, ну якби в 41 нормально вже, але я не була собі. І в мене ці бувають такі панічні атаки. Я от не можу... А як це панічні атаки? Не можу повітря до кінця. Так нервуюсь, що не можу до кінця набрати повітря. Як збивається дихалка. От я думаю про те, скільки я раз дихаю. Не знаю, як це. Так, ще зараз це скажу, знов почнеться. Знаєш, я думаю, збивається ритм. От, але я, тут є стадіони, я бігаю вранці. Я почала бігати, коли є, ну, можливість, дощу немає. Мене це спасає. Починаю фізично, мені треба, мене щоб думка пройшла. Ну да, оця невизначеність, страх, ну материнський страх. Ну там, через 9 років мені буде вже 50, я безробітня, а їй буде тільки, боже, 15. Ну, якби, ну, оцей страх, так. Да. Це хорошо. Включаєш TikTok, швидка картинка. А ти на TikTok висиш? Да. Мені це реально допомагає засинати, от чесно кажучи. А я, до речі, так і не зрозуміла, яким чином. Там нові фільми в мене, там, косметологи, принцип британців, ну, в Британії. А, я люблю собак, це спасати котів, собак, як ото з ними роблять, що там, це я люблю таке. Тоня, давай так, закінчимо на позитиві. О, Боже, що ти... Є, бачиш, вже темно в екрані. Давай, останнє питання. Давай. Що ти перше зробиш після нашої перемоги? І перша твоя дія? Кричать. Дивись, бо зараз британці збіжать, це будуть думати, що щось сталося. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.